Кілограм макової соломки, метамфетамін і канабіс вилучили правоохоронці у ході санкціонованого обшуку у Рівному, а також під час відпрацювання Костопільського та Гощанського районів. Близько 4-ї години ранку працівники сектору реагування патрульної поліції Гощанського відділення поліції на одній з вулиць села Бугрин зупинили автомобіль «Крайслер» під керуванням 34-річного жителя села Олександрія Рівненського району. Під час перевірки документів посвідчення водія у нього не виявилося. На чоловіка відповідно склали протокол про адміністративне правопорушення за частиною 1 статті 126 Кодексу України про адмінправопорушення. Крім того, під час поверхневого огляду у чохлі від мобільного телефону поліцейські виявили 5 пакетиків із метамфетаміном. За результатами медичного розслідування, чоловік перебував за кермом у стані наркотичного сп'яніння, за що на нього склали постанову за статтею 130 Кодексу України про адмінправопорушення. Також під час відпрацювання Костополя працівники карного розшуку виявили у 35-річного місцевого жителя 5 поліетиленових пакетів із канабісом та подрібними головками маку загальною вагою понад 1 кілограм. Усі речовини правоохоронці вилучили та направили на експертизу. За всіма фактами, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом незаконного зберігання наркотичних засобів.